Просто офигеть. Я в жизни, самый великий. Я в жизни таке не бачив. А я не знаю, кульком важить. Білий гриб. Подивіться, просто яка ножка. Її нереально одну руку розчинити. Красунчик. Закарпаття. Закарпаття, сосновий ліс. На сушку пуйде. Дуже тяжкий. Як його тепер нести? Я не знаю, він цілу кошарку займе.